З 1 травня українці купуватимуть сім-карти до мобільних телефонів за паспортом. Почне діяти закон, ухвалений парламентом 16 січня. За статистикою, 90% абонентів в Україні користуються безіменними сімками, лише кожен десятий підписує контракт. Мобільні оператори кажуть, це буде незручно не тільки для них, а й для користувачів, особливо, що проживають у глибинці, адже доведеться їхати за стартовим пакетом у місто. Операторам доведеться ж повністю перебудовувати систему продажів, а це час і додаткові витрати. І незрозуміло, що відбуватиметься з уже проданими і діючими сім-картами. Оператори мобільного зв'язку твердять, ані новий закон, ані чинне законодавство не містять прямих вимог про продаж сім-карт за паспортом. А укладання угоди про отримання телекомунікаційних послуг діє і зараз. У новому законі нема прямої вимоги про продажу сім-карт за пред'явленням паспорту. Йдеться про те, що необхідно надавати телекомпослуги та продавати сім-карти згідно з договором. Вже зараз, коли люди купують так звані prepaid-карти, вони погоджуються на умови публічного договору, умови, які опубліковано у нас, наприклад, на сайті. Якщо цей закон вступить з 1 травня і буде до нього або внесена поправка, або буде прийнята постанова Кабміна, яка зобов'язує нас виконувати це тільки за письмовими договорами, то тоді ми десь в другій половині змушені будемо піднімати ціни.